Одна мета. Треба обміркувати план. Вбити Зонга. У нас ні людей, ні зброї. Шанси є, поки в мене є це. Буде дещо складніше. Одна команда. Народ Бани. Зонг забрав у нас планету, але разом ми її повернемо. А можна спершу в туалет? Так. Один герой. Я чекав на це 13 років. Мій вихід. Даримо по астероїду. Врятують галактику. Давайте його! Спарк – герой Всесвіту. Чанг, ти зможеш. Я лажаю в умовах стресу. Грулю набив. От лажа. Зоряні пригоди почнуться з 1 червня у 2D та 3D.